Василю 25. Уродженець Цивилятина, народився у родині творчих людей. З дитинства мав хист до малювання. Потім почав будувати мініатюрні замки із каменю та виготовляти різні вироби з коріння дерев. То хобі, то якби душа лежить до того просто. Як подобається, ну. І з того виходить шикарні віщі. А хтось навчав вас? Чи ви самоучка? Я дуже гарно малював в дитинстві. Ну, в школу не поступив у художественну, а так, ну, почав займатися творчістю, так, дизайном. Угу. Художньо-декоративні вироби такі. Найбільше велятинський умілець полюбляє виготовляти столики, які стоять на справжньому корінні дерев. До того ж, на цей дивовиріб найбільший попит. Столик на такі на корінню, то в мене мій коньок. Бачу корінь, допустимо, я його там поперевертав на річці прямо, допустимо. І він став немножко, опа, верх зрізав, виходить, і вже буде шикарний столик. Допустимо, журнальний столик, а може бути торшер, світильник або настольна лампа. Комбінірую, то єсть. Дерев'яні меблі, альтанки, гойдалки, світильники, настільні лампи, бра. Неповний перелік ексклюзивних речей від пана Василя. А починається все із пошуку матеріалу, з якого потім велятинець той ексклюзив і виготовляє. Усі творчі. У мене батько коваль, сестра одна у Львові керамікою займається, друга сестра Женька. Іконописець навчиться ще. Брат теж кузня в них вдома кують. Разом з батьком? Так, да, ми суміщаємо, допустимо, такі ковані вироби з деревом, суміщаємо кераміку з деревом. Допустимо, я зріз зробив такий, дав сестрі, вона намалювала там картину класну. Матеріали для роботи митець знаходить на березі річки. Додому приносить лише необхідну деревину, з якої починає творити. Спочатку від кожури очищає дерево, далі шліфує його. Потім обробляє спеціальною рідиною та покриває її лаком. Переважно кришка дуба, допустимо, дуб, ясінь, черишня, оріх, такі дерева сильне. А корінь може бути тополя, допустимо, тополя, вульха, акація. Пан Василь каже, що постійно відчуває підтримку родини. Це його надихає і спонукає до нових звершень на ниві мистецтва. Талант у нього з дитинства, з малку. Він рисував, малював, як старший син, допустимо, теж малювали файно все. Так у нього пішли до теперішнього дня. У нас то в крові, можна сказати, бо я такий самий теж. У нас все ручна робота. Ні штамповки ніякої нема. Якщо я майстер з дитинства, допустимо, до чого брався, то робив, то які діти. Яблуко від яблуні далеко не падає. Василь молодший хоче відкрити персональну виставку, аби продемонструвати більшому глядацькому залу те, що вміє робити. Відтак надалі саме над цим активно працюватиме.